Представники національного превентивного механізму хочуть нагадати урядові про 3585 дітей, які залишаються в зоні АТО у закладах, які підпорядковані Міністерству охорони здоров'я, Міністерству освіти та Міністерству соціальної політики. Ми не можемо привезти сюди дітей, але наші монітори можуть показати і розказати, яких дітей Україна залишає в зоні проведення антитерористичної операції. На окупованих територіях через міжнародні організації допомагають ВІЧ-інфіцированим людям. А дети на оккупированной территории ВИЧ-инфицированные остались или все-таки их всех вывезли? Нет, к сожалению, дети на оккупированных территориях остались. Во-первых, остались у родителей, которые не захотели или приняли решение не покидать эту территорию. Вот, остались в Макеевском специализированном доме ребенка. Один ребенок, насколько я знаю, ВИЧ-позитивный остался. И несколько детей, которые рождены от ВИЧ-позитивных родителей, но статус еще не определен. Вот. Обеспечение антиретровирусной терапии – это очень сложный вопрос, и мы этим постоянно занимаемся и держим это все на контроле. К сожалению, государство отказалось поставлять препараты и товары медицинского назначения за средства государственного бюджета. Мы всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЧ, которая в 2000 году добилась лечения для ВИЧ-позитивных украинцев, чтобы ВИЧ-позитивные украинцы могли жить полноценной жизнью. Мы добились этого лечения, и сейчас в данной ситуации мы не можем бросить тех людей, для которых мы ранее добились этого лечения. Поэтому мы провели переговоры с глобальным фондом, и за средства глобального фонда мы поставляем туда антиретровирусные препараты. У вас нет препараты. Сейчас никаких проблем с отношением? Проблемы есть, потому что, к сожалению, с каждым днем правительство ужесточает контрольные пропускные режимы на линии пересечения. Единственный вариант, который нам остается делать, это работать с гуманитарной миссией Организации Объединенных Наций, с врачами без границ, которые своими гуманитарными грузами берут наши таблетки и привозят в Донецк, а где уже наши неправительственные организации, которые продолжают работать совместно с медицинской структурой, которая осталась, распределяют эти лекарства. Еще мы понимаем, что государство отказалось от финансирования сотен медицинских специалистов, которые там остались в силу каких-то обстоятельств или в силу каких-то убеждений, не выехали из того региона. Вот. Я сам с Донецкой области, я сам с Мариуполя. Я знаю, я с мамой когда разговариваю, когда Мариуполь подвергается обстрелу, говорю: мама, давай я тебя заберу в Киев. Она говорит: я никуда не поеду. И это ее принципиальная позиция. Вот. Я, говорит, никуда не поеду, здесь моя тетя, дядя, они уже старые, мне надо за ними смотреть. Проблем с руководством ДНР и ЛНР у вас не происходит? Вот, в принципе, смотрите, я вам на примере пенитенциарной службы расскажу. Да, давайте. То есть, потому что мы тоже там работаем в пенитенциарных учреждениях. Вот с лета прошлого года часть учреждения перешла под контроль ДНР и переподчинились государственной службе исполнения наказания МВД ДНР. Да? Вот. Но люди-то остались те же, те же, с кем мы работали, с кем мы сотрудничали. Ну, то есть вы работаете с людьми, и вам не мешает руководство ДНР с ними работать? Нам не мешает руководство ДНР, ЛНР, в принципе, через вот этих людей, которые переподчинились. То есть, я так понимаю, единственная ваша проблема — это только блокпосты проехать украинские, провести через них лекарства. Да. Ну и опять же, эту проблему мы решаем с помощью международных организаций гуманитарной направленности. У меня в руках малюнок девчонки Вероники, ей 8 років. Вона знаходиться у Краматорському спеціальній школі-інтернат для дітей з вадами мовлення. Разом з нею там знаходиться ще 184 дитини. Тому що по закону про оздоровлення дітей за рахунок місцевого самоврядування держави, там стаття 24, тільки частина дітей можуть дістати за рахунок держави і місцевого самоврядування, інші за рахунок батьків. Ми вважаємо, що всі діти, які там зараз перебувають в сірій зоні, вони наражаються на небезпеку, вони
мають на хоча б на канікули бути вивезені на оздоровлення, тому що ми бачимо, що вчора відбувається, тому що ніхто не може гарантувати, що ці діти перебувають у безпеці. Коли ми відвідуємо ці установи поруч, наприклад, Маріуполі, в місті Маріуполі міст, який замінований, написаний міни. І де гарантія, що діти, які вже не навчаються, які вже не в інтернаті, які вже вдома, які вже не в школі, що не підуть туди розвідувати. Україна підписала одна з перших конвенцію ООН про права дитини, де записано дуже чітко пріоритет найкращих інтересів дитини. І в даному випадку кращий інтерес дитини – це вивести з зони на оздоровлення. Крім того, в 2005 році ми підписали факультативний протокол до конвенції, який теж чітко вказує, що держава відповідає за безпеку дітей в зоні конфлікту, в даному військових конфліктів, в даному випадку. Це чітко про наших дітей у цієї зоні. Це діти Маріуполя, це діти Артемівська, це діти, які знаходяться взагалі в цій зоні, які навіть, якщо вони не були обстріляні безпосередньо, але вони вже зазнали травмувань із-за того, що вони знають, що таке війна. Це ненормально в 21-му столітті. Ми розуміємо батьків, які переживають, які бояться розлучатися, але на оздоровлення, на море, Карпати, просто в сім'ї людей, які небайдужі, це можливо. Кому іменно із Кабміна ваші требування? Розумієте, стаття 24 закону про оздоровлення дітей, вона дає перелік дітей, тому зрозуміло, що неможливо змінити зараз цей закон, але міністерство соціальної політики, міністерство туризму і молоді, по-моєму, так було зараз, чесно кажучи, я зараз навіть молоді не знаю, спорту, молоді і спорту, так, да. Але це найбільше соціальної політики, міністерство соціальної політики, щоб вони і мабуть, це звернення і до глав адміністрації, які можуть прийняти. Ми знаємо нашу західну, таку хлібосольну, західні області, які вже підставили плечі. Ми знаємо адміністрації центральних областей України, які беруть на себе відповідальність і таких дітей приймають, тому це має бути просто така озвучена державна воля держави, воля влади, що цих дітей треба на сьогодні обов'язково. А що це за рисунки? Це малюнки дітей, от тих інтернатів, тих установ сірої зони, які навчалися, це, наприклад, Слов'янська школа, загальноосвітня школа, спеціальна загальноосвітня школа, інтернат номер 23. Це Краматорський будинок, дитина. Це іменно дитячі дома, так? Так, це інтернати і дитячі будинки. Ми зробили такі листівки з цих малюнків, які нам передали діти, і ми хочемо передати нашим урядовцям в Кабмін також листівки з цими малюнками, щоб вони нагадували їм про цих дітей, які залишаються в зоні бойових дій.